Доброго дня! Сьогодні наша команда «Макош» знову в зборі, і ми знаходимося на дні поля. І незважаючи на такі важкі погодні умови, які склалися цього року, наша команда завжди готова прийти на допомогу і запропонувати рішення для того, щоб кожен фермер отримав гарні врожаї, як цього року, так і в наступних роках. Шановні друзі, шановні колеги, сьогодні на цьому заході ми представляємо нашу оновлену послугу, покращену послугу – це аудит ґрунту. Готові представити наш автомобіль з ґрунтовідбирачем і готові розказати про нього більш такі детальні, якісь технічні частини. Наш автомобіль дозволить швидко, оперативно відібрати і якісно відібрати ґрунти в вашому господарстві, провести в гарній американській лабораторії аналіз ґрунту, в результаті чого ви будете знати ситуацію з вашою землею, зможете зекономити кошти через раціональне використання добрив. Давайте знайомитися, хто ви і звідки? Доброго дня, я молодий фермер, початківець, працюю в районі Муровані-Курилівці, маю поля в Рівному, на Дністрянському, в Курашівцях. Вирощуємо типові культури для нашого регіону – кукуруза, соняшник, пшениця, гірчиця, як досить нетипова для нашого регіону. Ми – компанія «Макош», скажіть, будь ласка, хто ви і звідки? Агроном. Село Біляне, Чернівецький район. 1800 гектарів рілі у нас є. Працюємо, вирощуємо хліб, так сказати. Соняшник, сівозмінні, соняшник, кукурудза, соя, озимий ріпак. Озимина, там пшениці, ячмінь. Підскажіть, будь ласка, ви сьогодні завітали на захід. Які у вас є сподівання, очікування від цього заходу і які плани на сьогодні? Саме головне, це хочу почути провідних спеціалістів в нашій сфері. Отримати якийсь новий досвід, дійсно науковий. І, звісно, побачити демополя представників компаній, з якими ми в тому рахунку також працюємо на сьогоднішній день. І побачити, якого результату ми могли би добитись на своїх полях. Гібриди нові на лінійці демополі вивчаємо, дивимося, беремо досвід. Ці заходи дуже позитивно віддаються в дальнішому вирощуванні. Бачимо наяву, які гербіциди не з журналів, а наяву, що воно є в наших умовах, тим більше. І беремо так собі, заказуємо вже, ісходя з цих дня полів, беремо насіння і соняшника, і кукурудзи. Хочеться побачити на цих заходах більш такі, скажімо, витриваліші гібриди, що по кукурудзі, що по соняшнику, які більш, так скажемо, на сьогоднішній день більш посухостійкі, які зможуть давати теж непогану врожайність, але мають стійкість до, так скажемо, таких кліматичних умов, які складаються на сьогоднішній час. От. Поділіться, будь ласка, історією цього року, як у вас справи на господарстві. Хвастатись цього року немає чим, але в принципі ми рук не опускаємо. Насправді пшениця і кукуруза досить радують нас як стабільні культури в нашому регіоні. Важко приходиться з ріпаковими культурами, з тою же гірчицею і ріпаком. Їм досить скрутно в умовах засухи, але ми очікуємо дощ, ми вже посіялись, надіємось на гарний результат. Зараз теж багато хто думає, чи будуть сіяти озимину. Якщо буде надалі така засуха, то, можливо, і озимини не буде. Буде тільки яра, якщо буде зима. А так, подивимося надалі, як там далі буде. Скажіть, будь ласка, планами на наступний рік готові поділитися? Плани є. Наступний рік все залежить від дощу і посівна. Зараз будемо позавтра
приступати до уборки соняшника, пізніше кукурудза піде, вже підстигає. Всі посівна, звісно, під питанням великим, проблема в засусі, ріллю помаленьку готовим, хоча дуже тяжко це дається, але стояти нема чого, плани є. Планів дуже багато, плани – це власне виробництво. Звісно, хочеться, щоб не вести з поля і продавати продукцію за невеликі кошти. Хочеться мати своє виробництво, можливо, тваринництво, але це вже такі дуже далекоглядні плани. А скажіть, будь ласка, ви з компанією Макош знайомі? Так, знайомі давно. Особливо з деякими яскравими представниками цієї компанії, хоча ви всі яскраві. Ваша компанія дуже подобається. Приємно споглядати, як ви швидко розвиваєтесь. Не без нашої допомоги, звісно, да, але у вас гарний сервіс і саме головне – це дійсно якісна продукція, яка не злежується і дає бажаний результат. Залишайтеся з нами. Далі найцікавіше. На зв'язку команда компанії Макош. І ми знаходимося на дні поля. Читають Макошиняку. Готуємося, готуємося к інтерв'ю. Мікрофон Дікінса. Ждемо нашого фермера. Не спішить до нас іти. Нашу кружку вам подарим, біжи кружку. Тут якісь жуки! Свобода! Наша команда завжди готова прийти на допомогу, щоб кожен фермер отримав гарні врожаї. Гарні врожаї. Вася, чекай. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Залишайтеся з нами, далі найцікавіше. Ні, ви, подожди. Раз, два. Залишайтеся з нами, далі найцікавіше. Ви так почали.